Давайте згадаємо кінець минулого року, початок цього року. Які були наміри і бачення Кремля? Зробити перезавантаження владного режиму у Кремлі, путінського режиму, обнулити терміни, внести зміни до Конституції і, власне кажучи, почати новий політичний цикл, який Владислав Сурков назвав «Довге государство Путіна». Мав бути завершений «Північний потік-2» і введений в експлуатацію. Згідно початкових планів, це мав бути кінець 2019 року. Але не так сталося, як гадалося. Хоча ще в лютому 2020 року той же Сурков писав стосовно України, що примус силою до братерських відносин – єдиний метод, що історично довів ефективність на українському напрямку, і що він не думає, що буде віднайдено якийсь інший спосіб. А тим не менше, силовий сценарій, до якого Росія готувалася, в другій половині року, а точніше, починаючи з серпня місяця, став виглядати зовсім по-іншому і в іншому ракурсі. Чому? Тому що прилетіли чорні лебеді. Перше, це ще з кінця минулого року. 20 грудня Сполучені Штати вводять санкції проти Північного потоку-2, і він зависає. І ми бачимо, що до сьогодні він в такому стратегічному зависанні знаходиться. Не виходить просунути далі, добудувати і припинити. Друге, пандемія коронавірусу, внаслідок цього виникли непередбачувані обставини. І хоча Росія блискуче, на мій погляд, відпрацювала варіант гуманітарної інтервенції, пам'ятаєте, допомога Італії в подоланні епідемії коронавірусу. І якби можна було би, абсолютно чітко були зроблені висновки, в тому числі колегами, які тут присутні, що це відпрацювання відповідного сценарію надання гуманітарної допомоги півдню України, де, мовляв, може теж розгулятися епідемія, а центральна влада в Києві виявиться неспроможною її подолати самостійно. І тут на допомогу приходить братній в лапках російський народ і допомагає вирішити цю проблему. Звичайно, це було маскування для вирішення іншої вразливої, чутливої проблеми для Росії – вода в Крим, дніпровська вода в Крим. Але так не сталося. Прилетіли нові чорні лебеді. Ситуація з перезавантаженням влади і обнуленням путінських термінів формально ніби вдалася, а фактично викликала протести в Росії, починаючи з Хабаровську. Пішов нерозрахунковий сценарій по Білорусі. На Білорусь готувався сценарій, власне кажучи, демократичної зміни Лукашенка. І мав бути інший президент. Він дуже чітко був позначений. Він ставленком «Газпрому», очолював «Білгазпромбанк» у Білорусі тривалий час, на нього робилась ставка. Але теж не трапилось так, як передбачалось. І, власне кажучи, додав іще додаткового такого підривного потенціалу інцидент, який трапився, отруєння Олексія Навального. Що поставило під великий знак питання реалізацію тих планів, в тому числі бойових планів, які готувалися. Ми пам'ятаємо, що спочатку 2020 року в Криму, в Краснодарському краї, в Ростовській області проводилась маса тактичного рівня військових навчань, мета яких не приховувалась. Це висадка десантів, чи повітряних, чи морських. І, власне, відпрацьовувались відповідні елементи достатньо масштабної операції. Але зараз мова йде про те, що навчання «Кавказ-2020», які розпочинаються, які просто, на мій погляд, черговий раз мають показати кузькіну мать, всім і Україні, і НАТО, але які навряд чи потягнуть за собою те, що передбачалось згідно початкових планів. Себто проведення під тим чи іншим приводом певної масштабної операції. На мій погляд, зараз перевага віддана тому, щоб завершити підривні операції середини України. І головна ставка зроблена на те, щоб привести до влади на місцях в результаті місцевих виборів лояльні до Росії політичні угруповання, агентуру впливу. І вже потім з цієї позиції можливо вдатися до певних обмеженого плану силових дій
з тим, щоб примусити, так би мовити, остаточно київську владу, як вони називають, до миру. Але це інший сценарій, який сьогодні не є в центрі нашої уваги, проте ці речі взаємопов'язані. В цьому контексті важливо те, що починаючи практично з травня цього року, ви пам'ятаєте, 29 травня, проліт над територією Європи, Польщі, України, бомбардувальників B-1B Lancer з американської бази Ellsworth, які були якби теж до певної міри нерозрахунковим сценарієм для Кремля, оскільки це вперше здійснювався такий політ. Ну, то, напевно, вони покладались на те, що це такий демонстраційний політ, на цьому все і обмежиться. Але ну, ще дві неочікуваності мали місце вже протягом останніх практично двох тижнів. Польоти з британської бази Фейфорд ланок B-52 Stratfortress, літаків-розвідників в Чорному морі, тобто така системна операція, яка, я думаю, ну, витрезвляюче подіяла на Кремль з урахуванням тої маси проблем, які зараз Кремль має внаслідок факторів, які я перелічив, йому буде дуже важко вдатися до якихось відвертих силових операцій в ході навчань «Кавказ-2020», так і безпосередньо після завершення. Щоб повторити сценарій 2014 року, ми пам'ятаємо, після завершення Олімпіади і проведення також масштабних навчань, по суті, здійснити захоплення, окупацію і захоплення Кримського півострова, в цей раз так не вдасться. На цей раз і в Україні, і в країнах-членах Альянсу, в НАТО в цілому, в Сполучених Штатах, можливі варіанти дій Росії прорахували, об'єктивно оцінили, і на сьогодні ми бачимо, так би мовити, попереджувальні дії. Це вже, я би сказав, до певної міри проактивні дії, а не реактивні, хоча, безперечно, вони є реакцією на нарощування Росією своїх угруповань Збройних сил і на Чорному морі, і в безпосередній близькості від кордонів з Україною. Тим не менше, от що важливо, що сказала також Раса, недаремно вона зупинилася на темі «Північного потоку-2», що зараз би дуже добре б в таку проактивну реакцію писались би саме додаткові санкції проти Росії, і, зокрема, припинення, а не призупинення «Північного потоку-2». Європейський парламент, очевидно, завтра проголосує за відповідну резолюцію, яка вже підготовлена сьогодні і частково оприлюднена. Але навряд чи ця резолюція Європейського парламенту, як і попередні резолюції, матиме, так мовити, безпосередньо прямим наслідком припинення реалізації цього проєкту. Тим не менше, це дуже важливий індикатор того, що стримування Росії йде на різних напрямках, на різних фронтах. І просто від ситуативного реагування, те, що ми називаємо колективний захід, ну, перш за все в особі Сполучених Штатів, переходять до активних і превентивних дій.